Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про медійну діяльність в контексті відбудови України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка кафедри маркетингу та журналістики, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Вітаю вас. Доброго дня. Медійна діяльність дійсно зараз набуває великого значення в контексті відбудови України, відіграє критичну роль у формуванні суспільної свідомості, забезпеченні доступу до об'єктивної інформації, сприянні демократичним процесам. Пані Ольго, як ви вважаєте, які ж основні чинники впливу медійної сфери на в Україні? Доброго дня ще раз. Хочу сказати, що дійсно в медійній сфері в Україні є декілька таких ключових моментів, які можна виділити на сьогоднішній час. Ну, по-перше, це свобода слова та журналістська діяльність взагалі. Починаючи з самого початку становлення України, ми можемо сказати, що Україна пройшла дуже такий важкий шлях до визнання свободи слова в журналістській діяльності. Тому можемо зараз сказати, що свобода слова є в Україні, але постійно наші журналісти стикаються або з тиском з боку політичної, соціальної, або там економічних процесів, тому вважається, що журналістська діяльність, вона така дуже складна в цьому, так? Ви згодні зі мною, так? Другим моментом і другим чинником це можна сказати, що де постійна боротьба з дезінформацією та фейковими новинами. Можемо спостерігати в соціальних мережах, у нас наразі діє воєнний стан в Україні, що постійно йде якась дезінформація. Тому журналістам дуже важко, я вважаю, в цій сфері, і вони постійно борються з фейковими інформацією. І з цього приводу ще можна сказати, що громадська думка, вона також залежить від цієї інформації. Тому тернистий шлях у журналістській діяльності. Наступним моментом або наступним чинником можна сказати, що йде цифрова трансформація та поява нових медіа. В Україні дуже поширений інтернет, ми без цього зараз жити не можемо, і соціальні медіа також присутні в нашому житті. І якщо ми кожного ранку ми коли просипаємося, то перше, що ми робимо, ми беремо в руки телефон і починаємо читати новини, що ж там було. Тому розвиток цифрової трансформації, він викликає нові перетворення діяльності в сфері медіа. І є ще такий виклик на сьогоднішній час – це медіа і національна безпека. Тому що Україна, з одного боку, незалежна країна, але в сфері медіатехнологій у нас з'являється все більше зовнішніх ігроків на цьому ринку, які також доносять до нас дезінформацію. Тому такі основні ключові моменти ми можемо виділити. І хочеться наголосити, що ось на ці основні критерії необхідно звернути увагу і з точки зору самої влади, уряду, да, так само і з точки зору формування громадської думки. Так, дійсно, і журналістика, і медіасфера набувають з війною, з подіями так багато змін, і потерпають, і борються з різними чинниками. Які ж тенденції, виклики саме за останній час спостерігаються в медійній сфері, зазначте, будь ласка. Я вважаю, що основна така тенденція, вона глобальна для всієї нашої країни, це цифрова трансформація. Без неї, на жаль, ми нікуди вже не можемо рухатися, використання медіа, інтернет-медіа, да, технології, а також соціальних мереж, вони перетворюють таку традиційну інформацію на щось, навіть, мабуть, інше. Вони починають таку нову еру інформації, да, наші соціальні мережі, а також засоби засвоєння інформації, громадської думки, вони також вже перейшли на новий етап. А ще одним викликом ми можемо визначити – це зростання незалежності медіа і технологій. Поява нових ігроків в
цій галузі і поява нових журналістських ініціатив, це все пов'язане з війною, на жаль, дає такий толчок, поштовх, да, для розвитку медіатехнологій і розвитку журналістики в цілому. На жаль, боротьба з дезінформацією, вона також залишається, боротьба з фейковою інформацією, це, на жаль, тенденція. Це тенденція не з позитивної точки зору, а з негативної, але вона також є. І глобалізація медіа – це така, я вважаю, позитивна тенденція, тому що наші журналісти мають змогу з одного боку прийняти участь у наших міжнародних партнерів, міжнародних ігроків, які появляються на ринку медіатехнологій. А що ж ми, якщо ми будемо казати про виклики, які у нас сьогодні спостерігаються в галузі журналістики медіа, то це обмежена, на жаль, також все-таки ж є обмежена свобода слова, тому що ми іноді стикаємося з політичним тиском або, наприклад, з корупцією. На жаль, це є. І інформаційна війна, вона була, є і, скоріш за все, буде. І це, на жаль, такий дуже великий виклик на сьогоднішній час. Багато зовнішніх агентів з'являється на ринку, тому слід також і звернути увагу на цей такий, ну, великий виклик на сьогоднішній час. Війна йде в країні, з'являються нові труднощі, і одних з цих труднощів є економічні труднощі, так, є фінансові проблеми, є зменшення прибутковості за рахунок підвищення конкурентоспроможності, тому що нові ігроки, нові можливості, поява якісь нових технологій, все це стикається з підвищенням конкурентоспроможності. І, на жаль, можемо констатувати, що у нас є недостатня професійна діяльність журналістів. Низька журналістська етика, вона також є на нашому ринку. Так, дійсно, одним із викликів ви називаєте недостатню професійну діяльність. Як особисто ви вважаєте, з чим це може бути пов'язано і чи можливо це змінити? Змінити можна все. Якщо навчатися, постійно все можна змінити. Так, на жаль, є недостатня професійна етика, є потреба в журналістах на ринку праці, але дуже такий виклик, да, на сьогоднішній час – це кваліфікація журналіста. Якщо ми будемо говорити про саму журналістику, да, то, на жаль, на ринку потрібні журналісти, які будуть викладати якісну інформацію в якісному форматі. Дуже багато зараз пов'язано з соціальними мережами, я їх називаю вільні журналісти. Да? От. І для того, щоб підвищити якість, це, по-перше, треба, може, десь змінити, десь може оновити навчальні програми закладу вищої освіти, тому що конкуренція зростає, все швидко змінюється і треба змінювати і формат навчання. Я, як представник кафедри маркетингу та журналістики Українського державного хіміко-технологічного університету, хочу сказати, що на прикладі, на своєму прикладі, на життєвому прикладі, хочу сказати, що наші викладачі мають не тільки теоретичну базу, а також мають практичні навички. Тобто ми навчаємо за дуальною вже освітою. Так, журналісти повинні розвиватися, навчання повинно розвиватися, і саме з цього приводу, да, ми застосували вже дуальну освіту. Тим самим студенти з першого курсу, вони вже на першому курсі ми приводимо їх на екскурсії, на телеканали регіону, вони мають змогу ходити до рекламних агентств для того, щоб побачити, як це все проходить. Не на красивому екрані, так, а як це йде з самого початку, з написання тексту, з пошуку новин і так далі. На другому курсі вже
студенти мають змогу проходити практику. Тобто, якщо на першому ми вивчаємо теорію, то на другому вони вже, скажімо, як квіточки розквітають на екранах, і вони вже орієнтуються, ким вони хочуть бути. То лі телеведучою, то вони можуть там займатися монтажем, або просто писати тексти, да, і цим вони будуть вдохновлятися. Це, ну, перше, підвищення кваліфікації робітників. По-друге, не треба забувати про підготовку на робочому місці. Дуже багато сучасних каналів проводять тренінги на самому робочому місці, і тим самим вони підштовхують вже своїх робітників для розвитку. Також можна сказати, що менторство потрібно застосовувати на робочому місці, коли старші вже такі досвідчені працівники можуть поділяти свій досвід роботи з або зі студентами, або з молодими такими фахівцями, спеціалістами, так, які тільки розпочинають свій шлях журналістики. В Україні існує багато громадських об'єднань та асоціацій, які також можуть і розвиватися, і досвідом своїм ділитися, і це досить добре. І як це не звучало би, так, самоосвіта. Ми громадяни, які постійно повинні розвиватися. І коли б і куди ви не прийшли на яку роботу, самоосвіта – це постійний розвиток і вдосконалення себе. Тому, якщо ми будемо казати про шляхи підвищення майстерності журналістської діяльності, ми не можемо сказати, що треба взяти якийсь один, да, крок, його зробити, і ви вже будете вдосконалені. Ні, це потрібно робити такий симбіоз одного, другого, третього, для того, щоб ми мали дійсно висококваліфікованих робітників на нашому ринку. Це важко, але це можливо. Дійсно, крок за кроком ми здобуваємо те, що хочемо. Так. Пані Ольго, ми з вами говорили про тенденції, виклики, а от щодо досягнень в медійній сфері, які зараз взагалі спостерігаються останнім часом? Останнім часом дуже така велика досяжність, я гадаю, це збільшення доступу до інформації. Інтернет повсюди, соціальні мережі, вони також несуть дуже ваговий внесок в медіосферу. І вони стають для громадян України в широкому доступі. Тобто широку аудиторію ми охватимо за допомогою соціальних мереж. Зараз, якщо ми будемо робити з вами якісь там соціальні дослідження, да, ми вийдемо на вулицю, будемо казати, що ви думаєте, да, там, з приводу там, сьогоднішнього туману на вулиці. Так. Так? От. І соціальні мережі, вони підтримують ось це. У нас з'являються нові платформи. Наприклад, TikTok, так? Молоді вільні журналісти приходять і кажуть, так, розкажіть нам про це, поділіться думкою про це. І за рахунок цього і вже от виникає інформація. Вона іноді правдива, іноді вона не дуже достовірна, так? Але все ж таки розвиток інформації, він присутній. І ми перейшли до розвитку вільного журналістського, так, да, такого спостереження. І міжнародна співпраця. Ми не можемо зараз казати, що у нас немає міжнародної співпраці. Поява нових і міжнародних партнерів, поява з іншого боку нових конкурентів на ринку, тому нашим журналістам потрібно зберігати тенденцію розвитку, так? І сприяє обміну інформацією і розвитку медіатехнологій в цій сфері. Це таке, ну, велике досягнення, тому що все рухається, ми з вами рухаємося, і медіатехнології також рухаються. І ще за останні десь 2-3 роки у нас дуже сильно зросла громадська активність. Це також досягнення в нашій країні. Враховуючи все це, ми можемо сказати, що журналістська діяльність, вона постійно еволюціонує в Україні. І це має такий великий плюс для розвитку медіатехнологій. Дякую, пані Ольго. А от як щодо медіа, які впливають на формування громадянського суспільства, все ж таки є вплив, от який він, як виглядає?
Так, звичайно, є вплив, тому що, по-перше, журналістська діяльність, вона несе в собі, по-перше, інформаційну функцію. Для того, щоб громадяни були свідомими, для того, щоб їх інформувати, що у нас є на сьогоднішній час в країні, яка у нас, наприклад, там є економічна ситуація або соціальна ситуація, да? Це інформація. І хочеться сподіватися, що вся інформація, яка доходить до нас, да, як до свідомих громадян, вона є достовірною. Тому інформаційна функція, вона дуже важлива. По-друге, це інформація, громадськість, вона стимулює громадську активність. Тому що якщо громадяни з чим-то не згодні, вони можуть вільно висловити свою точку зору. І це є в плюсі для досягнення медіа на сьогодні. Час. І можемо сказати, що ще формується громадська думка, формуються погляди, цінності, формуються стереотипи, тому що без цього, на жаль, не буде ніякого розвитку ні як країни, ні як медіа, нічого. Так, це дійсно взаємопов'язані такі сфери. Пані Ольго, які ж перспективи розвитку медіа в контексті відбудови України ми маємо? Можемо так підотожити, так, я думаю, бо час майже виходить. Ми можемо сказати, по-перше, це свобода слова. Як ми бачимо, ми можемо вільно висловлювати свою думку, ми можемо приймати цю думку, ми зможемо її оскаржувати, і це не карається нічим. По-друге, це розвиток цифрових технологій. Без цього нікуди, але це також в плюс в розвиток країни. По-третє, це підвищення якості журналістської діяльності. Є вищі навчальні заклади, між нами також є велика конкуренція, і кожен з нас підтримує, да, з одного боку ми конкуренти, з другого, з іншого боку, ми ж все ж таки заради однієї цілі, да, ми спонукаємо друг другу, підштовхуємо, так, і боротьба з дезінформацією, тому без цього нікуди, і ми з цим повинні якось жити. І останнє, що я можу сказати, це розвиток медійних інновацій. Розвиток міжнародних партнерів, вони спонукають наших журналістів також розвиватися, рухатися далі. Дякую. І наостанок ваші побажання глядачам, можливо, майбутнім журналістам. Я бажаю вашим, нашим глядачам бути критично свідомими громадянами. Хочу сказати, що перевіряйте достовірність інформації, ніколи не опирайтесь на один істочник інформації. Сьогодні ми маємо дуже широкий спектр медіапослуг, і тому звертайтесь до кожного істочника, да, джерела, дякую, для того, щоб були свідомими. І хочу сказати, що у нас 5 квітня на факультеті економіко-гуманітарних наук та права пройде день відкритих дверей для наших майбутніх журналістів, які можуть потім спробувати себе в ролі телеведучого, де буде роз'яснення правил вступу, особливості спеціальності журналістика. Вона дуже цікава, дуже творча, тому ми всіх будемо раді бачити у нас в стінах Дня відкритих дверей. Посилання ви можете побачити на соціальних мережах. І приходьте. Приходьте, будемо вдячні. Журналістів професійних стане більше, також, які подаватимуть якісну інформацію. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про медійну діяльність в контексті відбудови України. В гостях нашої студії була завідувачка кафедри маркетингу та журналістики, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.